Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як вийти з похмілля і привести до ладу свій організм після новорічних навантажень. З нами на відеозв'язку нутриціологиня Анна Шестакова. Пані Анно, вітаю вас. Добрий день. Тема важлива, тема актуальна і дуже доречна зараз. Перш ніж відповісти на таке запитання самої теми, певно, треба розібратись, які ж фізіологічні процеси відбуваються в організмі під час похмілля і чому ми відчуваємо, наш організм відчуває наслідки після важких святкових застіллів. Для початку похмілля взагалі спирт – це для нас отрута. Те, що ми відчуваємо гарний настрій, якесь піднесення під час вживання алкогольних напоїв, взагалі алкоголю, але для нас це є отрутою. Тобто організм в цей момент, коли ми вживаємо алкоголь, він травиться. Я думаю, що вже ні для кого не секрет, що немає безпечних доз алкоголю, і що це все міфи про там келих вина, або там келих шампанського, або лікуватись горілкою, і так далі, і так далі. Це все не дуже добре, м'яко кажучи, і будь-яка доза алкоголю, вона може нанести дуже велику шкоду, пробудити якісь хронічні захворювання, пробудити, можливо, якісь специфічні проблеми з психікою, з ментальним здоров'ям. Тому вживати алкоголь, в принципі, вже пізно, вже після Нового року, якщо сталося таке питання, як вийти з похмілля, то вже цей момент пройшов. Тому фізіологічно для нас алкоголь краще не вживати. І головна ваша відповідь так, що дійсно це отрута для нашого організму, і тому фізіологічні процеси від цього дуже страждають. А які ж способи прийняття їжі, можливо, рідини, можуть допомогти зняти неприємні симптоми похмілля і відновити оцю рівновагу в організмі, коли організм треба привести до ладу? Найперше – це дати організму спокій. Не вживати більше алкоголь. Якщо у вас похмілля, ні в якому разі не похмілятися. Тобто не давати знову отруту, будемо називати речі своїми іменами. Далі, як можна допомогти, саме допомогти організму, це в першу чергу пити багато рідини. Простої води, чаю, можливо, різних соків, вживати легку їжу. Є такі міфи, що при похміллі треба їсти жирну їжу, але у нас в першу чергу саме перше очищення від будь-якої їжі чи напоїв – це в нас печінка. Печінка у нас все очищує. Самостійно, не треба їй ніяк допомагати, крім того, що не навантажувати знову. Тому краще було б не вживати жирну їжу, вживати багато рідини, їсти здорову їжу. Якщо просто повертаєтесь до звичного способу вашого життя, до звичного вашого лайфстайлу, особливо якщо ви не вживали алкоголь, до цього і так сталося на Новий рік, трохи перебрали, то просто повертайтесь до свого звичного стану. Вживайте салати, вживайте складні вуглеводи, вживайте нежирне м'ясо або рибу, вживайте молочні продукти. Саме молочні продукти, я маю на увазі, це не про молоко, тому що дуже багато людей кажуть, що в них неприємні якісь стани від молока, але від молочних продуктів це йогурти, це кисломолочні сири, це ряженки і так далі. І таким чином ви допоможете своєму організму. Похмілля проходить за 24-72 години, якщо організм ваш здоровий, якщо ви не зловживаєте алкоголем і не зловживали до того, і не збираєте зловживати далі. Організм ваш справиться самостійно, якось допомагати, прокапувати не треба. Якщо дуже-дуже сильно болить голова, випити звичайне знеболювальне від головного болю, але в цей момент спитати у лікаря, які саме ліки, яке саме знеболювальне вам може в цей момент допомогти. Не займатися самолікуванням, якщо у вас починаються якісь ситуації, наприклад, нудота або блювота, більше доби, проноси і так далі, негайно звернутися до лікаря. Тому що похмілля – це стан отруєння, і цей стан організм показує. Але ці симптоми мають прийти приблизно за добу. Якщо більше доби, обов'язково звертайтесь до лікаря. Обов'язково не чекайте, тому що, можливо,
про безпечну дозу. Можливо, у вас проснулося якесь хронічне захворювання, яке потребує негайного звертання до лікаря. Теорія про те, що чим отруївся, тим і лікуюсь, не працює. І міф про те, що жирну їжу треба вживати на, після похмілля, так, на похмілля, це теж є міфом і не працює це. Правильно я зрозуміла? Так. Пані Анно, от велика кількість вживання алкоголю завжди викликає в організмі накопичення токсинів. За скільки ці токсини можуть виводитись, яким чином з організму? На це все працює печінка. Треба пам'ятати, що оцей новомодний детокс, який зараз дуже-дуже модний, і щось там виводять якісь токсини, за це все у нас в звичайному житті відповідає печінка. Перше вона реагує на... Тобто це перша така фаза очищення нашого організму і виводення з нього всього. А це стосується не тільки алкоголю, це стосується там і їжі, це стосується і ліків. Тобто у нас все проходить через печінку. І якось їй допомагати, це знову ж таки повертаємось, до пити якомога більше рідини, не алкогольної, і повертатись до звичайної їжі. Тобто не давати зайву роботу печінці. І вона з алкоголем справиться. Вона все виведе, і всі токсини вийдуть завдяки ній. Так. До речі, пані Анно, чи можуть певні вітаміни, можливо, комплекс якихось вітамінів або мінерали допомогти в оздоровленні організму після святкувань? Ні. Знову ж таки, у нас всі вітаміни є в їжі. Якщо ми збалансовано харчуємось, якщо ми з'їдаємо в день приблизно 5-8 порцій овочів, фруктів різних, якщо ми не їмо на постійній основі жирну їжу, то ніякі вітаміни нам не потрібні. Ми прекрасно отримуємо всі вітаміни з їжі. Я навіть проводила експерименти і на собі, і на своїх клієнтах, і на своїх студентах. Ми рахували, ми дивились по USDA, це американський сайт сільхозгосподарства, який розписує всі вітаміни, ну, тобто все, що є в їжі, яку ми їмо. І ми дивились і порівнювали, ми спокійно набираємо збалансованою їжею всі вітаміни. І якось знову ж таки допомагати додавати вітаміни не треба, тому що деякі вітаміни, коли їх надлишать, наприклад, там, ну, це вже про мінерали, але ну, все одно там той самий цинк або той самий вітамін А, до речі, вони не дуже добре для нас, коли їх є надлишок. І це знову ж таки зайве навантаження на наш організм. Тому додавати якісь комплекси не потрібно. Повертайтесь до здорового, збалансованого харчування. До речі, ви радите побільше пити рідини. А якщо брати негазовану і звичайну воду, мінеральну воду, то якої краще, в якій кількості треба випити? Немає різниці. Немає різниці, чи будете ви пити, не знаю, там, морщинку сильногазовану, тому що ви її любите, чи ви будете пити поляну квасову, тому що вона, ну, ефект плацебо ніхто не відміняв, здається, що вона там дуже-дуже допомагає від похмілля. Але немає різниці, навіть якщо ви будете просто пити чай, навіть не про воду. Єдине, що чай – це доданий цукор, і обережно з ним. Бо це може якісь негативні наслідки теж викликати? А доданий цукор, в принципі, нам не потрібен в такій кількості, які ми вживаємо. Доданий цукор має бути для нас це не більше 10% від загальної калорійності. І якщо порахувати просто, якщо людині потрібно там 2000 калорій, 10% – це 200 калорій, в одному грамі цукру 4 калорії, тобто нам максимум потрібно, скільки це я нарахувала, 5, там, 4 чайні ложки перераховували, це 4 чайні ложки цукру доданого. Тому просто поменше цукру, щоб не було доданого. Але якщо ви п'єте рідину, і ну, вам погано, і вам здається, що чорний чай або там зелений чай вам дуже допомагає саме з цукром, ну в цей день зробіть собі послаблення, випийте більше чаю вже нехай буде з цим цукром. Тому що якщо порівнювати шкоду від алкоголю і шкоду від цукру, то ну, це зрозуміло, що цукор настільки не шкодить, як шкодить алкоголь. Випийте, а далі знову ж таки повертайтесь до збалансованого харчування і похмілля у вас пройде самостійно. Не втручайтесь, дайте організму самостійно з цим справитись.
До речі, чи правда, що треба пити міцний чай, якомога міцніший, щоб допомогти організму впоратись з похміллям? Якщо вам це допомагає саме вам, то пити міцний чай. Якщо ні, немає різниці. Наш організм сприймає чай як рідину. У нас, в принципі, наш організм не сприймає шоколад, чай як чай, а шампанське як шампанське. Він сприймає це рідина з етанолом, це рідина з доданим цукром, але це все рідина. Ну, це я веду до того, що пити той чай, який вам подобається, і не пити шампанське. Так. Пані Анно, чи може фізична активність якось допомогти відновити організм після тривалих святкових заходів? Фізична активність завжди допомагає, але не в стані похмілля. Похмілля – це хвороба. Ну, це не хвороба як така, але це стан хвороби, це стан отруєння. І коли ми хворіємо, ну, ми не дуже хочемо займатися, і не дуже треба зайвий раз навантажувати організм. Але фізичною активністю треба займатися. На постійній основі. Це те саме, як здорове харчування і фізична активність, це те саме, як чистити зуби. Тобто ми не кажемо, що ми будемо чистити зуби з Нового року. Так. Або там після свят, або після перемоги. Ми вже чистимо зуби, ми вже робимо гігієнічні процедури. Так само, як чистити зуби, так само для нас має бути фізична активність і здорове збалансоване харчування. Тому що ми не переносимо нашу чистку зубів на щось, на колись, на потім. І якщо ви займаєтесь фізичною активністю, це я не говорю про марафони або якісь там великі ваги, посильний фітнес. Якщо ви займаєтесь посильним фітнесом і збалансовано харчуєтесь, то та сама шкода від алкоголю у вас буде трохи менше для вас, тому що ваш організм більш оздоровлений, ніж якщо б ви не займались. І якщо у вас зараз, на даний момент, похмілля, і ви його позбуваєтесь, ви просто п'єте більше рідини, починаєте вже зараз збалансовано харчуватись. І коли у вас проходить похмілля, вийдіть зайвий раз на прогулянку, зайвий раз підіть в спортзал. Підіть нарешті купіть абонемент в спортзал, щоб якщо з вами знову станеться така оказія, як похмілля, вам буде на наступний раз легше. Але ця оказія не має статись на наступний тиждень. Вона має статись якомога довше не ставатись з вами. Тому фізична активність саме на похмілля, вона не допоможе, тому що це зайве навантаження для організму. А от після допомогти організму оздоровитись після тих доз етанолу, які були, це допоможе. І ввійти свій режим здорової людини. Так. Входити в режим обов'язково, якомога раніше починати входити в режим свого здорового харчування, свого здорового фітнесу і взагалі свого здорового життя. Якомога швидше, якомога скоріше, але не починати це з похмілля. Так. Пані Анно, і підсумовуючи, отак, загальні поради, які б ви могли дати людям, які шукають шляхи відновлення організму після свят, і, можливо, якісь застереження на майбутнє до свят, про що треба знати і як не треба вбивати свій організм? Давайте почнемо з кінця. Як не треба вбивати свій організм? Якщо у вас стануться, а у нас стануться ще багато свят, ви розумієте, що у вас стаються свята. Не треба робити детокс. Не треба, це вже більш до літа, але через 2 години їхати на море, значить, треба вже схуднути, вже, і нічого не їсти. Треба збалансовано харчуватись, їсти овочі, фрукти, їсти цільні крупи, хліб, макарони, картоплю, це цільний вуглевод. Їсти нежирне м'ясо. Але якщо ви любите свинину, деколи собі дозволяти. Їсти рибу, вживати продукти з великою кількістю омег. Це оселедець, це жирна риба, будь-яка саме жирна риба, це для нас корисно. Це їсти різні рідкі олії, це соняшникова, це оливкова, це льняна і так далі, і так далі. Тобто різні види олії вживати. Їсти молочні продукти.
різні. Це ряженка, це кисломолочні сири, це тверді сири. Займатися посильно фітнесом. Находжувати цих клятих 10 тисяч кроків. І, в принципі, з вашим організмом все буде ок. На свята старатись не вживати алкоголь. Подумати в сторону, зараз у нас в Україні дуже багато класних крафтових безалкогольних різних напоїв. Це пиво, це різні вина. Спробувати для себе безалкогольні вина. Не вестись на святах, що випий, ти що хворієш, ти що там не мужик, ти що вагітна і так далі. Берегти свої кордони. Ні, я не п'ю. Ні, мені вистачить. Це дуже важливо. І, в принципі, це всі поради. Але вони такі корисні, і дійсно було б гарно, якби дослухалися до таких порад і потім не страждали від цього похмілля після святкових днів. Дякую вам дуже. Вся справа, що ці поради працюють. Так. Вони, як ви дійсно сказали, дуже прості, вони рутина. Переведіть це все в рутину, переведіть своє здорове харчування і фітнес посильний, не фітнес-активність, тобто побутову активність, переведіть це в рутину, і ніяке похмілля вам не буде страшне. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як вийти з похмілля і привести до ладу свій організм після новорічних навантажень. Бережіть своє здоров'я. З нами на відеозв'язку була нутриціологиня Анна Шестакова. До зустрічі в ефірі.